Геннадій Ващига, позивний Терміт. Герой проекту «Я повертаюсь». Кіборг. До війни міцно стояв на ногах, мав власний бізнес. У 2014 році записався в резерв батальйону «Донбас». Залишився служити в спецназі. У зону АТО потрапив відразу. Після демобілізації і реабілітації в госпіталі заново відкрив власне підприємство. Доброго ранку вам. Здравствуйте. Дякую, що до нас завітали. Давайте, мабуть, трошки розкажете про себе взагалі. От чому взагалі ви вирішили піти? Чому не залишились осторонь? Чому от саме от в 14-му році, наскільки я пам'ятаю, наскільки я знаю, так, коли саме ця революція була? Да, то есть включился в эти события ещё до войны, до мобилизации. То есть кто помнит это время, 13-14 год. Я думаю, все помнят. Да, все сидели, все скучно здесь. У кого не было возможности поехать, все болевали, все спостерегали за новинами. То есть история творилась прямо на глазах, в онлайн-режиме и в окно. Вот. И, ну, для себя, со стороны, я знаю, что со стороны такие события, может быть, даже тяжелее наблюдать, чем быть в процессе. Вот, поэтому идти или не идти, ну, как-то для себя такого вопроса вообще не стало. Ну, багато хто ж просто вболівали, так, спостерігали, але не наважились, наприклад. Ви були в рядах перших, хто, по-перше, і пішов, і зголосився піти далі воювати, відстоювати свою країну. Ну, хто-то спостерігав, хто-то щось робив. Що може наштовхнуло? Що вміло, то есть ми ж, да, і волонтери дуже сильно допомагали, і, ну, любые процеси, любые, тут же люди включались, знаходили способи, методи. Розкажіть про свій шлях, тому що я знаю, що вас не одразу взяли, так? Да, я в воєнкомат прийшов в марті, тільки почався анексія Криму. По-моему, там в пятницу все эти события со штурмом крымского парламента. Да, в понедельник был в военкомате, уже там были люди, как бы немало. Записал, рассказал, написали мне тетрадочку. Первая волна мобилизации, меня не взяли почему-то. Я увидел, друзья пошли, меня не взяли. Я как-то там пытался им помогать. Вот. Пришел еще раз, опять мне написали на бумажечку. Сказали, мы про вас помним. Вот. Записался в резерв батальона «Донбасс». Почему в резерв? Ну, у меня не было военного опыта, раз. Во-вторых, они основной состав туда уже направили. Вот. А в начале июня, во вторую волну мобилизации, меня вызвали в военкомат поговорить. Через несколько часов я был уже Кировограде, зараз Кропивницький. А як в АТО потрапили? Ну, в Кропивницькому у нас где-то половину отсеяли, отправили обратно. Остальным тут же выдали обмундирование. Неделю где-то обкатывали нас Кропивницким, потом на полигонах Днепропетровской области где-то 2-3 недели, потом в зону АТО. Оцей досвід, який у вас, який ви набули, чи от, наскільки він, можливо, корисний, чи, можливо, навпаки? Так, мабуть, корисний. Ну, я, в принципі, вірю, що він полезний. В будь-якому разі слід залишити. Тобто, будь-який опит полезний, будь-який питання то, як ти його використовуєш. Ти, ну, можеш йти далі з цим опитом, або він тебе просто... Я знаю, що багато ваших побратимів наразі створюють різні шедеври. Хтось, хто вміє фотографувати, виставляє виставки фотографій, хтось виставки живопису, хтось пише різноманітні твори, хтось просто описує події, і вони вже є тим цінним набуттям, видають книги. Я знаю, що ви дуже полюбляєте на такі презентації ходити. Да, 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 да. Очень люблю на презентации книг, ну не только книг, в основном книг. Получилось так, что некоторых авторов я знаю лично. Вот. И
те люди, которые пишут о событиях, которые разворачиваются у нас на глазах. Очень интересен взгляд, их позиция, и как они в себе это пережили, и что из этого вынесло. Самі не думали написати якийсь твір? Свої роздуми, можливо, якісь свої спогади? Чи не хотілося б згадувати? Та, ну, некоторые хотілося б, некоторые згадую. Нет, поки не готовий. Не готовий поки. Дивіться, ми вже знаємо з візитки, що до війни у вас був свій бізнес. Зараз ви також відкрили підприємство своє. Так. Вони відрізняються між собою чи ні? Чи це вирішили продовжувати далі? Ну, направлення сталося, в принципі, те ж саме. Змінився інструментарій, масштаби. Інструментарій зараз менше, ніж був до війни. Масштаби, ну, зато зараз більш-менш, зараз хороша команда. Набрали команду, так? Да, і більша частина теж учасників АТО. Зрозуміло. І хотілося б запитати все ж таки, от, яке місце жінки в даному випадку? Місце сучасної жінки в армії, місце сучасної жінки на війні. Адже останнім часом багато жінок йдуть воювати. І як то кажуть, у нас буде інтерв'ю вже незабаром, і жінки діляться своїм досвідом, яка це воєнна така романтика, коли тримаєш в руках гранату і розумієш, що ось-ось ти кинеш, і вона вибухне, і це земля за шиворот. От, яке місце самої жінки? Чи має так бути, чи ні, от, якщо на цю тему філософствувати? Так, про воєнну романтику, по-моєму, там цього дуже мало, це дуже швидко проходить. От, дуже швидко це лечить воєнну романтику, тому що, ну, може бути, не зря розвивати. От, місто жінки, там місто жінки везде. У нас уже жінки такі, що з автоматом вийдуть. Ну, так, жінки, да, і вдохновляють нас, і лечать, і... Ну, все везде. І в будь-якому колективі мужському, якщо... Є хоча б одна жінка, то бойова подруга, яка допомагає та підтримує. Так, мужчини себе ведуть по-другому. Ну і навіть наша, тобто ми різні, у нас різні якісь алгоритми мислення у мужчин і жінок. Тому женський підхід, женський взгляд дуже... От ви бачили, програма була «Що, де, коли». Вот, вот очень эффективны были команды, где одна-две жінки є в команде. Ну це зовсім інший нестандартний погляд. Є одні мужики, вони вже не настільки ефективні. Даже простой пример. Якщо можливо на майбутнє когось надихнути, чи варто йти, ну, як для мене, мені здається, звичайно ж, варто йти захищати свою батьківщину. І як щодо вас, от ви вже це все побачили, все пережили. Можливо, в майбутньому плануєте чи не плануєте ще повернутися? Чи от тим, хто, можливо, хоче піти? Планую, не планую. Хто-то хоче, але у мене і людей, які повернулися, такі мислі виникають постійно, время від времени. Чи варто, не варто йти? Ну, я б сказав так, то есть, на війні нужны мотивированные бойцы. Тобто потрібно розуміти, заради чого ти йдеш, правильно? Так, так, в любом случае. Когда говорят, вот, давайте, вот такой негодяй, давайте его пошлем на войну. Не нужны там негодяи. Вот. Что там вас особисто мотивувало? Ну, це якась громадська позиція, чи це вдома сім'я, чи що? Ну, це взагалом, тобто ми бачимо різницю між тим світом, нашим світом. І те, що ми намагаємося тут щось улучшити, щось створити, якось міняти і обстановку, і суспільство, і оточення, а те, що нам нав'язують, нам зовсім не підходить. Туда с востока. Это не наше. Это вообще не природное.
Добре, ну що ж, дякую, що ви до нас завітали, поділилися своєю історією, своїми розповідями. І нашим глядачам нагадую, що в нашій студії сьогодні був герой проєкту «Я повертаюсь» Геннадій Влачига. Ще раз вам дуже-дуже дякую за приємну бачення.